Є знижки на Лізак. 10% в аптеках подорожник вам та Ощадку. У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла, відновлення та догляд від Нівея. Швеція офіційно приєдналася до НАТО. Прапор країни підняли біля штаб-квартири Альянсу в Брюсселі. Прем'єр-міністр країни Ульф Крістерсон назвав цю подію історичною. Шведи до неї готувалися 30 років. Посилено впродовж останніх двох. Зокрема, посилили оборону, подвоїли оборонний бюджет та віддали на нього 2% ВВП, як цього вимагали стандарти НАТО. Безпекова ситуація в нашому регіоні не була такою серйозною з часів Другої світової війни, і Росія залишиться загрозою для євроатлантичної зони в найближчому майбутньому. З огляду на це, Швеція подала заявку на вступ до НАТО, щоб отримати захист, але й для того, щоб його посилити. Швеція стала 32-м членом Альянсу. Разом з Фінляндією вони подали заявки на вступ у травні 22-го року після широкомасштабного нападу РФ на Україну. Європейські дипломати покинули Гаїті через кризу. Посла Німеччини та членів делегації ЄС евакуювали в Домініканську республіку. Раніше про вивезення частини співробітників посольства повідомили і в США. З початку березня в країні триває повстання озброєних банд проти чинного прем'єр-міністра Аріеля Генрі. Столиця Порто-Пренс опинилась в облозі. За даними ЗМІ, наразі банди контролюють більшу її частину, а також транспортні сполучення в решті країни. 4 березня місцева влада оголосила надзвичайний стан та комендантську годину. Тоді банди захопили дві в'язниці та звільнили близько 4000 в'язнів. Після того почалися напади на урядові установи, поліцейські дільниці, президентський палац. Близько десятка нападників ліквідували правоохоронці. Країни Карибського басейну скликають екстрену зустріч через кризу, яка загострилася на Гаїті. Четверо людей загинуло, троє зникли безвісті внаслідок шторму Моніка у Франції. Негода накрила місто Гар на південному сході Франції вихідними. Через сильні зливи та повінь річки вийшли з берегів. Бурхлива течія зносила на своєму шляху мости, авто та будинки. 7 департаментів оголосили помаранчевий рівень небезпеки ще у суботу. Вчора більшість із них були поза небезпекою. Тим часом на півдні Іспанії випав сніг. Ураган Моніка цими вихідними приніс сильний дощ, вітер та шторм на морі. Погода уже стабілізувалась, однак за прогнозами синоптиків, вже завтра Іспанію очікує новий шторм.